матеріалами Служби безпеки України у Черкаській області повідомлено про підозру ворожому інтернет-агітатору. У вересні минулого року в Умані напередодні щорічного святкування Рош Гашана зловмисника було викрито на розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Встановлено, що місцевий житель систематично поширював через соцмережі дискримінаційні публікації щодо єврейської національності. Зловмисник принижував честь і гідність її представників та закликав до фізичної розправи. За висновками судової семантико-текстуальної експертизи, виявлені матеріали містять заклики до розпалювання національної ворожнечі і ненависті до єврейської національності, якими і є паломники-хасиди. Крім того, деякі публікації провокують расову та релігійну ворожнечу. Наразі інтернет-пропагандисту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Викриття і документування протиправної діяльності проводили співробітники управління СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією та за процесуального керівництва Уманської окружної прокуратури.